Майже 50 мільйонів людей у світі страждають на епілепсію. Це неінфекційне хронічне захворювання мозку, що спричиняє періодичні напади з судомами та втратою свідомості. Напади не завжди є виключно класичні, про які думають, що це напад, що людина впала, в неї є судоми. Можуть бути напади у вигляді виключення свідомості, завмирання на місці, причмокувань, перебирання, бо інколи здригувань і втрата свідомості не завжди особливо. Основне, грубо, це наявність того, що можна назвати приступом. Ну і, звісно, є багато станів, які потрібно відрізнити один від одного. Причин дуже багато. Насправді, епілепсія – це не одна хвороба, це десятки різноманітних хвороб. Просто вони проявляються нападами. До 1% населення мають активні епілептичні напади. Вікових обмежень тут немає. Найчастіше це діти до 10 років та особи старше 60. Якщо втрата свідомості, перше, кладете людину горизонтально на рівну поверхню, піднімаєте ноги і даєте напитися води. Саме гірше, що може бути, якщо людина втратила свідомість, це зразу її підняти. Це, скоріш за все, може спровокувати повторну втрату свідомості. Тоді, як при епінападі, саме основна допомога – це, щоб людина не травмувалася, щоб не було травми, в першу чергу, черепно-мозгової травми. Номер два, за що переживаєш, в кінці нападу може бути рвота. Тому людину повертаєш на бік. Пхати щось в рот, в щелепу не потрібно. Це викличить тільки додаткову травматизацію, це викликати швидко. Аби встановити діагноз, фахівці опитують пацієнта про напади, проводять неврологічні обстеження, мова про МРТ головного мозку та відеоелектроенцефалограму, що дозволяє знайти епілептичне вогнище. На даній електроенцефалограмі ми бачимо грубо виражену епілептичну активність. Обстежували дитину під час засинання. Дитині на даний момент 1 рік. Проводимо як звичайні 30-хвилинні обстеження, так і нічні відеоегемоніторинги, як для діток, так і для дорослих. І, звісно, інколи ми проводимо добові по декілька діб тривалі відеомоніторинги. Після підтвердження діагнозу у центрі нейрохірургії та неврології хворі на епілепсію проходять стаціонарне чи амбулаторне лікування. На початку, коли вперше сталися епілептичні напади, діагностована поставлена хвороба епілепсії, ми назначаємо медикаментозну терапію. Медикаментозна терапія в нас є десь близько вже 19-20 основних препаратів, які ми назначаємо. Але, на жаль, близько 20-30% вони не реагують на фармакотерапію. Вони є так звані фармакорезистентними. У таких випадках хірургія епілепсії – безальтернативний, тобто єдиний метод лікування. Епілепсія, викликана генетичними аномаліями, не так активно піддається хірургічному втручанню, як симптоматична. 20% пацієнтів – це кандидати на оперативне лікування під контролем команди фахівців. Лікарі-нейрохірурги, лікарі-епілептологи, терапевт мови та мовлення, а також лікар-нейрофізіолог. Лікуємо цілий спектр патологій, які викликають епілепсію, потребують хірургії епілепсії. Це від гіпокампальних склерозів і фокальних кортикальних дисплазій, пухлин головного мозку, каверном головного мозку, артеріовенозних мальформацій, які потребують просто видалення, до процедур дисконекції. Операція може тривати від 4-5 до 80 годин. У середньому в центрі оперують 7 десятків пацієнтів на рік.